Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз розкажу, як можна зробити, щоб не стукали супорта. Так у нас стучить супорт. Зараз зробимо, щоб він у нас не стукав. Беремо такий ремінь ручейковий або з ремня ГРМ і поставляємо його. Сейчас у наждакова чуть снимем толщину этого ремня. Все, супер, у нас тепер не стучить. Кому було полезне відео, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх.